Значить, контроль заборгованості відбувався у травні місяці по тій заборгованості, яка була прострочена понад 2 місяці. Тобто ми говоримо, що це оплата лютого і раніше поточного року. Враховуючи те, що під час отримання житлової субсидії основною вимогою до отримувача є сплата поточних нарахувань з урахуванням призначеної субсидії, то ми можемо абсолютно чітко говорити, що в період отримання субсидії заборгованості в принципі бути не може. Тобто це та заборгованість, з якою домогосподарство прийшло в систему субсидій. І тут ми абсолютно чітко повинні розуміти, що держава в цей період надала можливість громадянам отримати відповідну підтримку і можливість вирішити питання простроченої заборгованості. Таку заборгованість можливо врегулювати питання одним із наступних варіантів. Перше, якщо це невеликий розмір заборгованості, тому що це різні ситуації бувають, може бути заборгованість 50, 100, 200 гривень, таку заборгованість в принципі домогосподарство може сплатити і отримати субсидію з моменту, коли вона була призупинена або не перепризначена. Якщо ми говоримо про заборгованість, яка утворилась за певний значний період, сім'я рік не сплачувала за комунальні послуги перед цим або сплачувала частково і має заборгованість там на рівні 5 тисяч гривень. Зрозуміло, що отримувач субсидії буде складно сплатити одномоментно таку значну суму, враховуючи те, що він і є отримувачем субсидій залежно від розміру доходів. В такому випадку ми рекомендуємо звернутись до організації надавачів послуг для того, щоб укласти договір реструктуризації і відповідно відтермінувати в часі сплату відповідної заборгованості. І в даному випадку, в залежності від матеріальних статків сім'ї і від розміру заборгованості, надавач послуг уже має спільно із споживачем визначати відповідний строк, на який реструктуризується ця заборгованість.